Подарувати свято найвразливішим вінничанам. Продуктові набори до новорічного столу малозабезпеченим містянам передали соцпрацівники. Однією з перших подарунок під ялинку отримала Олена Антонівна. І олійка є, і огірочки є, і горошок до олів'є є, і, як то кажуть, шпротики на бутербродики є. А це теж макарончик з молочком, підемо купимо молочка. Це чудово, все чудово. А ще гречка, рис, цукор та печиво. Такі подарунки пенсіонерам вкрай необхідні, тож радіють і тому, що новорічний стіл не пустуватиме, і гостям. Подарунок – це дуже добре, але увага вдвічі важніша, важливіша. Дуже вдячна я, дуже вдячна соцпрацівникам, тим приходять, допомагають. Продуктові набори соцпрацівники розвозять людям, які досягли 70-річного віку, а їх доходи менше 2000 гривень. Доправляючи благодійні пакунки до адресатів, місто долучилося до всеукраїнської акції «Подаруйте свято, ба і ді». З ініціативи міського голови місто Вінниця приєдналася до соціального проєкту з ініціативи благодійного фонду «Життєлюб», а також інтернет-платформ «Розетка» та «Нової пошти». Вони в якості благодійної допомоги надали для саме осіб похилого віку подарункові такі продуктові набори в кількості 500 штук. Зростання цін на газ та воду. З нового року водопостачання подорожчує на 61 копійку, а от водовідведення – на цілу гривню. Неприємні новини і від «Нафтогазу». Там повідомляють, що ціна на блакитне паливо для побутових споживачів зросте на 14%. Тож замість 6 гривень 33 копійок мешканці платитимуть 7,22 за куб. І це без доставки. У Вінниці «Газбуд» ціни будуть ще вище – 9 гривень 89 копійок за куб. Нагадаємо, нині споживачі мають право обирати того постачальника, чий тариф йому найвигідніший. Вітаміни, разовий посуд, засоби гігієни, термометр та ще з десяток найменувань. 70 пакунків пацієнта привезли волонтери стоп-вірусу до Жмеринської районної лікарні. Це досить цінний подарунок, я можу вам сказати. Це не дешеві, і ліки не дешеві, і радості. То ми б хотіли, щоб цей пакунок виконав таку місію фінансової підтримки і емоційної. Сьогодні в районці 68 пацієнтів, хворих та з підозрою на коронавірус. Серед них є й такі, кого привезли до лікарні у тому, у чому вони були на момент прибуття швидкої. І один око тільки. Десь вчора прослизнулася, впала. Перелом руки госпіталізували, дообстежили, там пневмонія. Зараз забрали інфекційне відділення з підозрою на ковід, де вже вона пройде остаточні всі обстеження і буде проходити курс лікування. Ліками медзаклади забезпечені, каже директор лікарні, а от засоби гігієни та вітаміни вкрай необхідні. Препарат «Церата», що ви привезли, їм лікарі призначають для розсмоктування тих змін, які відбулися в легенях. Це важливо. Вітаміни «Д». Входять протоколи лікування, теж важливо для цих людей. Ну і засоби гігієни. Не кожна людина має ті засоби гігієни. Лікарня забезпечує, але не в такій мірі. Жмеринська – одна з 7 районних лікарень, куди відправили з цього дня волонтери стоп-вірусу. 1000 пакунків для пацієнтів лікарень всієї області сформували завдяки внескам родин Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова та голови облради В'ячеслава Соколового.